Значить, отут бінти їхні. Ось сюди подавали ранених. А куди вони їх? Дальше переводили їх сюди. Щоб воду брали. Воду набирали. Бінти валяються. Лопата знали, що їм вона пригодиться. Тут це чи є, а де ж операційна? Отут. А от він госпіталь. Ось госпіталь. Отакі вони зробили. Ось операційна їхня. Отакий стол. Отакий світ. Ну, не позавідую колегам. Все примітивно. Понимаю, що тут, наверное, реанімація у них була. Ну, це, може, лікарі тут ночували. Форма. Кров за собою не мили. А, ось подавали хворих, не там. Там вони ящики, а хворих подавали сюдою. Отак підвозили з вулиці. Подавали сюдою хворих. Біксы стоять, бинты валяются. Без автоклава, без нічого. Видать, вони стоматолога з собою, протезиста якогось взяли. Почкообразний лоток. Ну, це ми трогати не будемо, це спочатку хай прийдуть сапери, а потім ми будемо дивитися, що там у них таке все на скруточках, фізроствори. Акуратно це є. Крові. Все в крові. Жгути, все, крові тут хватає. Натуральні спартанські усилі. Угу. Шини на локотники, на коленники. Це ми нічого не трогаємо.